156-ту річницю з дня народження великого каменяра відзначили в Івано-Франківську. Представники міської, обласної влади та громадськості поклали квіти до погруддя Івана Франка. Урочиста церемонія вшанування великого українця відбулась біля його пам'ятника. На переконання Віктора Нушкевичуса, місто з гордістю носить ім'я видатного письменника, поета та громадського діяча. Міський голова каже, дискусії про повернення обласному центру історичної назви Станіслав безпідставні та необґрунтовані. Перше знайомство з містом 1880 року не було радісним, адже після трьохмісячного ув'язнення в Коломийській тюрмі він був етапований до Івано-Франківська, де провів добу в казематах нашої Івано-Франківської міської ратуші. Після того був етапований в рідне село Нагуєвичі. Однак потім так склався життєвий творчий шлях, що Іван Якович Франко за дослідженнями краєзнавців побував у 19 місць нашого міста. Про день народження патрона міста знають не всі івано-франківці. Знаєте, що сьогодні день його народження? Посеред сірих буднів забув. Ще вчора сказали, що тут буде відбуватися якесь дійство. Так що я от приїхав спеціально подивитися. Щоправда, більшість таки згадує кілька рядків його творчої спадщини. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєшся до мене? Яскраві очі ті, ясні, сумні. Чесно кажучи, я забув. Не можу, на жаль, пригадати. Не пора, не пора москалеві ляхові служити, а пора Україні жити. Нині твори Івана Яковича Франка видані 50-томним виданням. Утім, це лише половина його літературного доробку. Він – автор праць з історії та теорії літератури, перекладач творів з понад 10 іноземних мов. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на Вежі.